що день минає швидко, і усвідомлення ніяке не приходить. Дивитись на цю зиму стає бридко, і ніякі задуми зробити не виходить. У тяжкий час себе ненавидиш найбільше. Все безнадійне і сіре у тобі. Самотність робить з нами це найгірше. Руйнує віру в себе і в мені. Вчуся знову слухати. Навіщо? Напевно, щоб відповідь якусь знайти. А може, прилетять до мене сни, віщі, щоб на життя у муках сумнівів себе не приректи.